Привіт! Футбольні приколяси розкажуть вам усі цікавинки за тиждень із соцмереж. Перша поразка Зінченка у Манчестер Сіті. Мілевський проситься до збірної та невдала спроба відволікти хлопця від відеоігор. До речі, про ігри. За посиланням у закріпленому коментарі на вас чекає приємний бонус. Манчестер Сіті програв Норвічу у п'ятому турі АПЛ. Для Олександра Зінченка це перша поразка у клубі. До цього було 25 перемог та одна нічия у матчах, в яких він брав участь. Зінченко перед цим показав підписникам дивний ритуал Кайла Вокера – засовувати спідню білизну у кросівок. Можливо, то такий забобон на перемогу, але вочевидь він не спрацював. Артем Мілевський навіяв на фанатів «Динамо» ностальгію та нагадав про себе Андрію Шевченку. Міля виклав фото із своїм батьком, який був одягнений у ретро-куртку «Динамо». Красава! Ретро-костюми «Динамо» такі не дістати. Досі кіпа ДК спеціально для риболовлі зберігаєте з батію. Форма, бімба! Розіграй цю кофту або назви ціну, хоча і ціни нема. Брати не можу, це святе. А згодом Мілевський виставив спільне фото з Шевченком у збірній і неоднозначно написав «Ніколаїч, пора», натякаючи на виклик до команди. Хочеш бачити Мілевського у збірній або у «Динамо»? Пиши у коментарях. У соцмережах стало популярним відео, як дружина футболіста Лаціо Чіро Імобіле намагається відволікти його від відеоігор. Джесіка звабливо танцювала поруч з коханим, сіла йому на коліна та поцілувала. Але на хлопця це не подіяло. Чіро, що з тобою не так? Сенегальський художник став зіркою соцмереж, намалювавши буцею портрет Неймара. Він пише картини підручними предметами. До цього хлопець хизувався портретами інших спортсменів. Леброна Джеймса намалював баскетбольним м'ячем, Стефа Карі – баскетбольним кільцем, а Флойда Мейвезера – у боксерських рукавичках. Сам Неймар показав свою пластичність, потанцювавши під запальну пісню. Попри те, що фанати ПСЖ влаштовують бразильцю акції протесту, він у чудовому настрої. Та й пластика на висоті. Йому терміново треба на танці зірками. Сімейна ідилія. Кріштіану Роналду провів сімейний день, катаючи малечу на велосипедах. Футболіст разом з коханою Джорджиною також відвідали стайню. Малі від покатушок були у захваті. Голландські вболівальники закидали трибуни м'якими іграшками під час матчу. Таку акцію організували для діток, які перебувають на лікуванні в лікарні Роттердама. Малеча ловила подарунки просто в повітрі. Їм аплодували гравці та арбітри. Мохамед Салах насмішив підписників чудернацькою відеопародією із Садіо Мане. На ролику дітям, які обіймаються і радіють, прифотошопили обличчя футболістів. Таким чином Салах спростував чутки про конфлікт з Мане. У матчі з Бернлі Салах поскупився віддати пас на партнера, який дуже розлютився тоді. А просто зараз заходь за посиланням у закріпленому коментарі і отримай кешбек 1500 гривень від компанії «Марафон». Це були футбольні приколяси. Побачимося за тиждень. Чао!